3 червня на календарі. Вітаю! В ефірі інформаційна програма «Час». В студії працює Світлана Комлєва. І далі коротко про головні теми випуску. Нова котельня в теплі та комфорті. Хода за життя, родинні цінності, свято для найменших, акція до Дня захисту дітей. Усі на старт. Міжнародний велотурнір. Чергові втрати на Сході. Під час виконання завдання у районі проведення операції об'єднаних сил загинув військовослужбовець окремої десантно-штурмової бригади Збройних сил України Вадим Забава. Про це повідомляє прес-служба десантно-штурмових військ Збройних сил України. Зазначається, що десантник був родом Запоріжжя. У нього залишилася дружина, донька та син. У рамках робочої поїздки на Закарпаття міністр оборони України Степан Полторак проінспектував стан та процес розбудови військового містечка 128-ї окремої гірсько-штурмової бригади. Як інформує прес-служба Міністерства оборони України, розбудова цього об'єкту здійснюється силами військовослужбовців Державної спеціальної служби транспорту Міністерства оборони України. До кінця поточного року планується введення в експлуатацію цього сучасного військового містечка, яке передбачатиме розміщення двох батальйонів бригади. Воно матиме розвинуту інфраструктуру у відповідності до стандартів НАТО. Для реалізації зазначеного проєкту у 2019 році передбачено 50 мільйонів гривень, які будуть спрямовані на будівництво та відновлення 13 об'єктів інфраструктури. На Закарпатті працівник служби зайнятості, якого викрили на хабарі, постане перед судом. Чоловік вимагав гроші від безробітної жінки за оформлення та отримання грошової компенсації по безробіттю. У прокуратурі Закарпаття розповідають, службовці центру зайнятості затримано прямо на робочому місці відразу після отримання раніше обумовленої суми хабара. За скоєння чоловіку загрожує покарання від 5 до 10 років позбавлення волі з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до 3 років з конфіскацією майна. Ну і далі ще про одну подію, яку ми не могли оминути у нашому випуску. Наразі в Мукачеві триває реконструкція скверу по вулиці Олександра Духновича поблизу готелю «Інтурист». Як зазначають в управлінні міського господарства, договір було заключено з підрядною організацією ТОВ КМЗ. На виконання робіт на загальну суму 5 мільйонів 193 тисячі гривень. Телекомпанія «М-студіо» вже подала запит до міського голови, в якому просимо надати інформацію щодо термінів реконструкції угоди, що була заключена з підрядником, повідомити про терміни виконання та суму, яку підрядники освоїли станом на 1 червня 2019 року. Сподіваємося, що редакція «М-студіо» отримає відповідь на запит у передбачені законодавством терміни, а не чергові відписки та прохання відтермінувати нібито через збір інформації. Якщо міській владі нема чого приховувати, то інформацію ми отримуємо швидко. Якщо ж є що приховати, то, ймовірно, інформацію про реконструкцію всіляко відтерміновуватимуть. Нагадаємо, мова про кошти платників податків, про народні гроші, йдеться про більше як 5 мільйонів гривень. 3 червня вступає в силу нова редакція українського правопису. Сьогодні фінальний текст нової редакції має бути опублікований на офіційних сайтах Міністерства освіти і науки та Національної академії наук. З цього моменту рекомендовано застосовувати норми та правила нової редакції правопису в усіх сферах суспільного життя, зокрема в офіційно-діловому стилі мовлення. Водночас зараз розробляється план імплементації нової редакції українського правопису. Цим документом, зокрема, буде передбачено терміни та етапи впровадження змін в освітній процес, зазначили у прес-службі Міністерства освіти та науки України. Перший пішов. Сьогодні здійснив свій перший політ оновлений авіарейс «Ужгород-Київ». Він стартував о 7 годині ранку з обласного центру та вдало приземлився за 1,5 години в аеропорту столиці України. На борту літака летіло лише 6 пасажирів, серед яких і наша знімальна група. Тож, як пройшов політ, дивіться вже в завтрашньому випуску новин. Вже з 9 травня стартує потяг з полученням Мукачево-Кошице. Наразі придбати квитки онлайн ще не можна, однак у розкладі руху поїздів Словацької залізниці з 9 червня вже є цей потяг 2-го класу. Графік руху поїзда 2 рази на день. В дорозі потяг перебуває близько 4 годин. Зупинки лише в Чопі та у Чиєрна над Тісов. За 5 місяців бюджети Закарпаття виконали показники доходів загального фонду у середньому на 107,4%. Про це повідомили у прес-центрі Закарпатської ОДА. П'ятірка лідерів перевиконання виглядає таким чином. Місто Ужгород, яке отримало 23 мільйони гривень понад план. Тячівський район, Виноградівський район, Рахівський район і Тячівська об'єднана територіальна громада. Обласний бюджет перевиконано на понад 2 мільйони гривень. В теплі та комфорті – відремонтований дах, нова котельня та сучасні меблі. Відтепер дітлахи одного із садочків Великого Березного будуть виховуватись у зразкових умовах. Що вдалося зробити завдяки співпраці з чеськими партнерами – дивіться далі.
Роботи зроблені як зовні, утеплення фасадів, так само і всередині. Поміняна огорожа, доріжки, тротуари, навіси. Саме завдяки співпраці з Пардубицьким краєм вдалося зробити капітальний ремонт садочку номер 2. Загальний кошторис робіт 2 мільйони 500 тисяч гривень дали чехи, таку ж суму виділили з обласного, районного та селищного бюджетів. Ремонт у дошкільному закладі не бачили вже кілька десятиліть. Садочок, то ще той садочок я, його я відвідував, і ліжечка, на яких спав я, були донедавна тут зберігалися. Йому 55 років було у 2017 році, і з того часу він не ремонтувався капітально. Його стан був досить такий жалюгідний. Загалом садочок відвідує понад сотня дітлахів. Зокрема, за перший етап робіт вдалося закупити нові меблі та зробити внутрішній ремонт будівлі. Сиріли стіни, не було нормальної вентиляції. Все зроблено по-новому, все. Від підлоги до даху. То приміщення, воно взагалі було пустувало, його ніби не було. Його виявили, що воно існує, тут зробили кухоньку. То у кожній групі гаряча, холодна вода, меблі сертифіковані. За другий етап зробили систему опалення котельню модульного типу. На двох твердопаливних котлах побудували торік за 430 тисяч гривень, які дала Чехія. Та за понад 1 100 000 гривень із селищного бюджету. Раніше, як пригадує завгоз пан Юрій, навіть зайти в котельню було неможливо. Приміщення при найменших опадах топило. Тільки води було в коліна, жилетку треба було купувати, там плавати. Ну, в грозному стані було, так що сирости було много. Приходилося котельню виключати. Тяжко було. І економічно стало, ну, і тепліше стало, бо то ізоляцію зробили садик, то намного. Раніше було, то треба було топити, громада було топити. Тільки тепло садержить. У Великому Березному це не єдиний дитячий садок, тому що цього року планують відремонтувати дах іншого. До цього Чехія готова перерахувати 400 тисяч крон. Нестача медиків. У комунальних медичних закладах Закарпатської області не вистачає 330 лікарів та 537 медсестер. Про це повідомила прес-служба Закарпатської обласної державної адміністрації. Згідно зі статистичними звітами лікувально-профілактичних закладів області, станом на 1 квітня кількість вакантних лікарських посад у комунальних та обласних лікувально-профілактичних закладах становить 330. Кількість вакантних посад молодших медичних спеціалістів в комунальних та обласних лікувально-профілактичних закладах – медсестри, фельдшери, акушерки – 537. На сьогодні найбільша потреба закладів охорони здоров'я в області у лікарях загальної практики сімейної медицини, анестезіологах, психіатрах, патологоанатомах, фтизіатрів, лаборантів. Середня заробітна плата лікарів Закарпатської області за 2018 рік склала 7652 гривні. З початку року на Закарпатті на кір захворіли 2000 закарпатів. Минулого тижня зареєстровано 56 випадків кору, це на 2% менше, ніж за попередній тиждень. Про це повідомила заввідділу епіднагляду та профілактики інфекційних захворювань Закарпатського лабораторного центру МОЗ України Вікторія Тимчик. Серед захворілих переважно діти до 17 років – 64%. Як правило, на кір хворіють нещеплені особи – 68%. Зареєстровано по 13 випадків у місті Ужгород та Перечинському районі – 11 випадків в Ужгородському районі, 9 випадків у Виноградівському, в інших районах поодинокі випадки. Протиепідемічні та профілактичні заходи в області тривають. Щеплення від кору зараз мають можливість отримати як діти, так і дорослі. Верховний суд України ухвалив рішення на користь обов'язкової вакцинації і визнав, що заборона відвідувати дитячі садки невакцинованих дітей законна. Про це повідомила керівник МОЗ Уляна Супрун у своєму мікроблозі у Фейсбук. МОЗ України сподівається, що судді по всій Україні будуть враховувати це рішення у своїй практиці, адже Верховний суд є найвищим судовим органом у системі судів загальної юрисдикції. Верховний суд також наголосив, що завдання держави – забезпечити оптимальний баланс між реалізацією права дитини на дошкільну освіту та інтересами інших дітей. У Мукачеві з нагоди святкування Дня захисту дітей багатолюдна худа прийшла центром міста, щоб висловити своє так збереженню життя та сім'ї. Учасниками акції «Похід за життя» стали представники духовенства різних конфесій, чимало дітей та їх батьки. Акція «Похід за життя» зібрала чимало сімей, а представники різних конфесій наголошували на збереженні сім'ї на законодавчому рівні. На їхню думку, обов'язком держави є подбати про це.
Сьогоднішнє свято більш таке об'ємне, де ми робимо акцію для всіх дітей, для цілої сім'ї. Починається він в центрі міста Мукачева маленькою молитвою, а потім традиційна хода до парку Перемоги. А в парку Перемоги маємо різні локації для дітей, де ви діти забавлялися і відчували, що сьогоднішній день є їхнім. У парку Перемоги на дітей чекало справжнє свято, а батьки наголошують, такі заходи необхідні для того, аби нагадувати про цінність сім'ї. Є дійсно цінним у Україні для кожної людини – це сім'я. Родина – це основа суспільства. І тому здоров'я суспільства виходить від родини. Ці моральні цінності закладаються, поведінка, виховання, як вони мають ставитися один до одного. Діти бачать в сім'ї, відповідно, потім ставляться один між одним і в школах, напевно, ні, в інститутах. То все в сім'ї закладається. Во-первых, діти общаються, взрослые общаются. Это создает атмосферу доброжелательности. Я много лет уже в этом городе, и я считаю, что не в каждом городе есть вот такие заходи. До того ж, люди кажуть, до церкви необхідно залучати якомога більше дітей. В церкві ми вчимося основи всього, хто творець всього на землі, хто творець всіх людей. І тоді діти, якщо вони ходять у церкву з самого дитинства, вони мають здоровий світогляд на життя. Ну, без Бога не прожити. Світ зараз важкий і дуже багато спокус. І коли є компанія, яка живе з Богом, ти не один такий, ти бачиш підтримку в інших, і це тебе мотивує. Церква, вона не приносить нічого плохого, крім корисного, тому що вона нічому плохому не вчить. Согласіться, а норми закладаються з дитинства. Церква – це просто, мені здається, де священник пояснює людям, як бути людьми, бо Ісус Христос того хотів, щоб ми просто були людьми, щоб ми любили один одного, поважали один одного. І як ми будемо по-людськи ставитися один до одного, то тоді все буде добре. Така акція в Мукачеві відбувається уже 8-й рік поспіль. І організатори кажуть, це стало доброю традицією, тому зупинятися не планують. До Дня захисту дітей, який весь світ відзначає 1 червня, в обласному дитячому будинку-інтернаті відбулося свято за участі вихованців закладу. Дітлахи, яким ще немає 3 років, до свята ретельно готувалися. Діти виступили з танцями, віршами та театральними сценками. На святі були і мої колеги, тож далі більше. За доброю традицією, 1 червня в обласному будинку дитини, що у місті Свалява, відбулося свято, приурочене Міжнародному дню захисту дітей. Святкова програма, як завжди, була насичена конкурсами, імпровізаціями дітей і вихователів та яскравими творчими номерами. Вихователі закладу кажуть, цим маленьким артистам навіть немає 3 років, а вони вже вміло декламують вірші, розіграють театральні сценки та досконало, без жодних помилок і розгубленості, виконують підготовлені виступи у вигляді танців. Наші діти дуже люблять свята, вони звикли до того, що приходять в наш заклад дуже багато гостей, не тільки в такі урочисті дні, а і в будні. До нас приходить багато аніматорів, волонтерів, і діти з задоволенням з ними граються, вони готові до спілкування, і до навчання, і до спілкування, відвідують музичні заняття з задоволенням. І з задоволенням готувалися до цього свята, з нетерпінням захотіли виступити. З Днем захисту дітей та з початком літа всіх присутніх прийшли привітати друзі будинку-інтернату, колектив закладу та представники влади. Вдячні насамперед персоналу, директору, наскільки ви змінили це все. На жаль, чи на радість, я не знаю, ніхто ніколи не оцінить вашу роботу. Ні в грошовому еквіваленті, ні в компліментах, ні в вдячності. Ви багато зробили для того, щоб багато ваших вихованців мали прекрасні сім'ї. Я хочу подякувати всім. Абсолютно всім нашим волонтерам, нашим друзям, нашим меценатам, які приходять і які нам дуже допомагають, які реально всі ті наші потреби, які ми не можемо задовольнити той бюджет, ми їх задовольняємо за допомогою меценатів наших. Цей заклад – це заклад Закарпатської обласної ради, він фінансується з бюджету обласної ради, з бюджету області за рахунок платників податків області. І фактично, підтримуючи цей заклад, ми говоримо про те, що ми хочемо, щоб діти могли максимально отримати, які залишені батьківського піклування, могли отримати його, якщо не в повній мірі, то хоча б надію на нього.
Гості, які були присутні на святі, не залишили малечу без подарунків. Дітлахи отримали багато солодощів та іграшок. Також присутні висловили щирі сподівання, що дітки вже найближчим часом стануть членами щасливих родин і надалі радуватимуть своїми талантами люблячих батьків. Свято усмішок, солодкої вати, малюнків на асфальті та різноманітних конкурсів. Міста Хуста і Ршава відзначили Міжнародний день захисту дітей. Різні дитячі розваги, атракціони, безкоштовні солодощі – усе, щоб малеча сповна могла насолодитися святом і відчути любов та турботу дорослих. Свято в Хусті та Ершаві пройшло за підтримки народного депутата Валерія Лунченка. В Україні дитинства побувала і наша Олена Добра. Цього дня не тільки маленькі хустяни, але й їх батьки, які попрощалися з безтурботним дитинством, мали змогу повернутися у цей казковий світ. Свято, яке об'єднує і дорослих, і малечу, зібрало у центральному парку Хуста сотні дітлахів. Ідея виникла зовсім просто. В багатьох містах нашого краю, Закарпаття, проводять такі свята, а в Хусті чомусь до цього не проводили. Та в нас дуже-дуже насичена програма. Це з 12 до 18 атракціони та батути для діток безкоштовні. Безкоштовно роздаємо морозиво, льодяники, кульки. Виступають у нас аніматори дитячі, багато сюрпризів з ростовими фігурами і іграшками. Я думаю, всім-всім діткам має сподобатися. І діти, і батьки були надзвичайно вражені святковою атмосферою та безлічю конкурсів, розваг та подарунків. Супер. Мені сподобалось те, що ти багато атракціонів. Дуже круто було і таке може раз в рік бути. І це дуже класно, що таке зробили для дітей. На тому батуті з фіксиками. А ще на такій величайшій каусі. Ну, це, що я зробив в палці, що зробив за весь відпочинок в Україні. Тільки приємні враження. Хочемо, щоб почастіше так збиралася молодь, збиралися ми з дітьми. Не часто в нашому місті таке благодійність проводиться. Ну, отлично. Дав би Бог, щоб було чаще і побольше. Діти повністю задоволені. Ну, щиро вдячні, щиро вдячні. Привітав зі святом маленьких хустян і їх батьків голова міста Володимир Кащук, а також один з організаторів цього заходу – народний депутат України Валерій Лунченко. Ці наші діти будуть будувати нашу сильну майбутню державу Україну, за ними наше майбутнє. Це наша цінність, і ми, дорослі, повинні зробити максимально все, що ми можемо зробити для того, щоб дійсно наші діти були щасливі, накормлені, убуті, могли отримати ті високі соціальні стандарти, які отримують діти в інших європейських країнах. Я вважаю, що діти – це насправді найцінніше, найщиріше, що є в нашому житті. І залежить від кожного з нас, як батьків, наскільки ми зуміємо віддати ті вміння, знання, найкращі речі, які ми успадкували від своїх батьків для наших дітей. Адже діти – це є наше майбутнє, і це не просто слова, це насправді те майбутнє, яке буде будувати і нашу державу, і нашу Україну на багато років, на покоління. Так само весело і різноманітно за підтримки народного депутата України Валерія Лунченка пройшло свято і у місті Іршава. Я думаю, що це добре і це користь принесе дітям. Вони, по-перше, щось побачать, тому що прекрасний концерт. По-друге, покатаються на атракціонах. Ну і по-третє, трошки почастуються. Серед безлічі конкурсів вікторини подарунків найбільш популярною розвагою тут виявилася так звана тарзанка. Бажаючих спробувати свої сили і полоскотати нерви своїх батьків виявилося чимало. Мені сподобалось те, що достроїли зараз тарзанку, нові поклали перешкодження і я зараз хочу подивитися, чи страшно там чи ні. Маленького, дуже маленького ми розмалювали, великого теж розмалювали. Писали на тротуарі. Ідемо зараз якраз на тарзанку. Позитивні враження від свята дитинства отримали не тільки діти, але й їх батьки. Вони зізнаються, що бачити сяючі оченята і посмішки своїх крихіток – це вже щастя. Ну і у кожного дорослого свій власний шлях до серця дитини. Чим керуються батьки у вихованні своїх чад та якими методами виховання може поділитися священнослужителі, дивіться у сюжеті моїх колег. А що головне в родині? Діти. Як допомогти дітям стати сильними, успішними та щасливими? У кожного з батьків власний спосіб. По-перше, це має бути любов до дитини. Ти маєш любити дитину, щоб вона це відчувала, мабуть, виховати в неї ту доброту,
людяність. Я рахую, що це саме основне. Увага для дітей, щоб була, і щоб діти вас поважали. І, ну, треба, звісно, для дітей старатися все, щоб у них нормально було. Повага і любов до дітей. Кожна родина під час виховання намагається розвинути у своїх дітях певні риси характеру. Щоб в них виховувалася щедрість, доброта, щоб були вічливими. Щоб були дисципліновані, щоб уважали старших. Лідерські якості, звичайно, це дуже треба. Жагу до саморозвитку. Це також, щоб вони не лише керувалися тим, керувалися на когось, а хотіли самі розвиватися, щоб покращувати себе кожен день. Пунктуальною, вихованою, щоб поважала старших. Та все ж, зізнаються дорослі, здійснити бажане не завжди вдається. У нас не є, по-перше, роботи вдома, щоб ми могли для своїх дітей бути вдома. Нам приходиться виїжджати за кордон. Діти наші ростуть в основному з батьками нашими. Але не слід забувати, кажуть досвідчені батьки, і про сторонню допомогу. Завжди знайдуться ті, хто з радістю розділить усі труднощі виховання. Психолог – це якби універсальна людина, котра може допомогти там, де не вистачає мами, де не вистачає тата, де не вистачає рідного. Апостольський нунцій в Україні Клаудіо Гуджеротті в рамках дієцезіальної зустрічі з молоддю поділився цінними порадами щодо виховання. Батькам необхідно частіше намагатися дивитися на речі очима своїх дітей. Треба, щоб дорослі були справжніми та терплячими. Не вимагати від дітей того, що самі не роблять, та виховувати на власному прикладі. Також нунцій Клаудіо Гуджеротті наголосив на необхідності обмежень і заборону виховання. Обмеження і заборони необхідні, але використовувати їх треба не як прояв садизму. Це потрібно для добра дітей і інших людей. Прийде такий момент, коли діти подякують батькам, навіть якщо зараз вони цього не розуміють. Розповів дипломатичний представник і про основні труднощі щодо виховання українського суспільства у цілому. За його словами, людей часто супроводжує страх, брак ініціативи і досить часто недовіра один до одного. Щоб це змінити, потрібно навчитись поважати самих себе та мислити позитивно. На Ужгородщині відбулася Невицька регата. Атракцію влаштували в селі Невицьке на місцевому каналі. Програма заходу була дуже насичена, адже тут можна було половити рибу, подивитись на перегони равликів, взяти участь у приготуванні рибної страви, ухи та багатьох конкурсах. Звісно, основним заходом був заплив на човнах. Вони відбувалися за двома категоріями – заплив на професійних плавзасобах та заплив на аматорських плавзасобах. Усі на старт. Ну а в Великому Березному відбувся міжнародний велозаїзд. Хто взяв участь у масштабному спортивному заході, дивіться у наступному сюжеті. 120 учасників із Закарпаття, Львова, Тернополя, Києва, а ще Словаччини та Польщі приїхали на Великоберезнянщину, щоб взяти участь уже в третьому велозмаганні. З кожним роком, щоб про Березнянщину, про чудове урочище Термачу, де проводяться змагання, просто щоб знали по цілій Україні і за кордоном. Фінансує захід селищна рада, плюс спонсори. Учасники турніру мають подолати 21 та 41 кілометри гірської траси. Це справжнє випробування для новачків та задоволення для бувалих велосипедистів. Адже долати доведеться круті підйоми та спуски гори Явірник. Висота меншої траси сягає до 1041 метра, а більшої – 1700 метрів. Я взагалі захоплювався туризмом і от розвідуючи траси, таким чином от склалася в голові сама траса, картина, як це воно має бути. Нам допомогли Держлісгосп зреалізувати, тому що траси пролягають вітровалами, дуже складними участками, і вони нам дуже добре ресурс виділили, розчистили. Микола з Тернополя приїхав на турніри зі своїми товаришами. Кілька разів на рік, розповідає, беруть участь у подібних змаганнях. Свій професійний для подібних стартів велосипед на Закарпатті випробує вперше. Він набагато легший, по-друге, він набагато прохідніший, якщо говорити про самі покришки, про передачі, які бачите, великі зірки використовуються. Це для того, щоб можна було до гори на ці перевали нормально, комфортно виїжджати, а не йти пішки. Тобто, фактично, є однозначно в горах місця, де неможливо навіть на таких велосипедах їхати, але в основному організатори роблять так, щоб це можна було їхати. Ну і для того він є. Більше 700 кілометрів з Києва до Закарпаття подолав і Сергій, щоб подивитися нові місця Карпат, а заразом і випробувати свого двоколісного на 40-кілометровій трасі. Головна участь для перемоги – треба дуже багато роботи укласти в себе і
А так, ну, в принципі, планую там за 3,5-4 години проїхати, такий середній результат. Головне цілому доїхати, тому що трохи порозмивало там зверху дощами, а так, отримати задоволення. Позмагатися між собою можуть і дітлахи у 4 категоріях – від 14 років, від 10 років до 10 років та категорія дівчат. Важкою трасою, звісно, діти їхати не будуть. Вони показують майстерність у фігурній їзді. Повинні подолати своєрідний місток, проїхатися по дерев'яній дошці, не з'їхавши з неї, а ще виконати вісімку, змійку, проїхати габаритний тунель і при цьому їхати не лише майстерно, але й швидко. У своїй категорії буде змагатися і 7-річний Матвій. Це вже його третє змагання. Мені подобається возитися по лісові. Ну, десь кожен день практично. Як каже дідусь Матвійчика, вперше онук сів на велосипед у 2-річному віці. Тоді саме він допомагав онуку, а тепер продовжує маленького спортсмена тренувати. Це дуже велика перспектива для дітей, для нашого покоління, яке буде підростати. Вони тренуються тим більше, що у нас чудова природа, чудові можливості. У нас дуже багато можливостей для того, щоб використати і саму природу, як спортивну, так і інформаційному. Через кілька годин після старту приїжджають перші велосипедисти. Емоції розповідають багато, але тільки позитивних, хоч їзда була й важкою. Емоції зашкалюють, просто великолепно. Ніде не срізав. Пару раз падав, правда. Трасу треба було, звісно, пройти вначале пішком, посмотреть. Но дуже цікаво, захватуюче, крутий підйом, і дуже крутий спуск. Так що всі перешкоди були. І повальні дерев'я, і болота, і грязі. Дуже цікаво. Для всіх спортсменів організатори підготували медалі учасника. Дещо інші медалі та кубки отримають переможці. А от призовий фонд у понад 8 тисяч гривень переведуть на лікування онкохворого хлопчика з Великого Березного. Перше місце прийшов, ну, спецефекти. Да. Це було останнє повідомлення випуску. І вже завтра в інформаційній програмі «Час» ви побачите. Усунути небезпеку, як запобігти підтопленням. Свято для малечі. Захід в інклюзивному центрі. Таку інформацію підготували на сьогодні мої колеги. Дякую вам за увагу та за довіру до телеканалу. В студії працювала Світлана Комлєва. Бережіть себе. Побачимось незабаром.